Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. На фронт ідуть люди різних професій, далеких від військової справи. Серед них дніпровський журналіст-розслідувач Олександр Курбатов, який з перших днів повномасштабної добровольцем вступив до лав 128-ї бригади ТРВО, де продовжує нести службу на посаді начальника зв'язків з громадськістю. А ще, будучи на фронті, Олександр пише вірші та музику. Так, між виходами на нуль народилася його легендарна пісня «Весна». Пропоную послухати, після чого познайомимося з автором та виконавцем. Безкінечна зима, терпіти погоду, вже сили нема. Курси валют судомою крутить, я не знаю, як далі буде. Раю на меті, золота грати, зону комфорту чи шторм обирати. Я не знаю, як далі буде, поганий мир чи гарна війна. Але все одно небо буде блакитне, і попри холод після зими, попри холод, після зими, попри холод, після зими, почнеться весна. Автор і виконавець пісні «Весна», начальник служби зв'язків з громадськістю 128-ї бригади ТРО Дніпра Олександр Курбатов поряд зі мною. Пане Олександре, рада вас вітати. Добрий бажаю вечір. Бажаю здоров'я. Ось ця фраза у вашій пісні «Попри холод, після зими почнеться весна». Вона дійсно вселяє надію і віру в те, що Україна неодмінно переможе. Але наскільки мені відомо, коли ви створювали перші рими так, цієї пісні, ще не було ясності, не було розуміння в українців, як воно буде? Ви знаєте, коли була ідея взагалі записати це, то я навіть не пам'ятав, що це за бригада 128-ма. Ми тільки всі прийшли, і яка там рота, все, писали собі на папірцях 108-ма, 128-ма. Для нас це були якісь цифри, які нам ні про що не говорять. І, власне, ми тоді пішли звичайними стрілками. І коли швиденько записав, там кілька, насправді, пісень спочатку накидав. І друзям розіслав, якраз це було десь 3-4 тижні ми прослужили, і в мене було запалення легенів, тому що ми всі спали тоді на полу, в буквальному сенсі. Там карімати, зима, дуже холодний. Здавалося б, загалом там середня добова температура може була не дуже холодна, але будівля була дуже холодна, де ми спали. Було запалення легенів, і я на кілька днів там сказали так, все, іди, бо холодно ніде, а ми ще були в Дніпрі. Їдь додому. Я сів, накидав. Взагалі, це про те, що в екстремальних умовах у людини завжди відкривається щось нове. Тобто саме тоді з хворобою, з запаленням легенів, я так розумію, ви дісталися до гітари, так? Так, да, дістався до гітари, записав демку, а потім почалася служба, і у нас ніяк бо служба, вона не в це. Я ж був звичайним стрільцем, не до того було. І в якийсь момент я домовився з колегами, з якими колись там щось там писали, озвучували в Києві. А вони музиканти, в яких є студія, і сиділи без роботи. Кажуть, давайте ви мені напишете, та все одно ви сидите в тій студії. Вони кажуть, давай. Тобто це той самий бас-гітарист, якого ми щойно бачили? Ні, це другий. Це одна пісня, два кліпи, два різних прочитання. Тому що спочатку ми сиділи і перекидувалися, я їм скинув під мітроном зіграну цю пісню, а вони грали бас, все, і пишуть мені, телефонують, слухай, послухай, як барабани, тобі отак от звук чи отак от? А я в маленьких наушниках, капельках таких, а там нема низьких частот. Я кажу, я не знаю, не чую різниці. А потім гупає, я кажу, що на тебе гупає? Я кажу, так отож, там постійно гупало якраз. Тобто що сильніше гупало, барабани чи те, що ви чули в реальності? Так не гупали. Там якраз низькі частоти, важкі такі.
От, і таким чином ми, вони мені прикидали, давай так, так, і нарешті вони мені надіслали то, що мені плюс-мінус сподобалося, десь там ховався, залазив, щоб воно хоч трохи було так от затика вуха, щоб нічого не чути. Я кажу, ну давайте, нехай ця партія буде. Все, вони кажуть, ну все, буде час, переграй. І я приїздив, в мене якраз родина повернулася з-за кордону, я приїхав додому і зіграв. Там була така ідея, що донька буде знімати, вони ж все живце насправді грали, від початку до кінця. Я, давайте я теж буду так грати. Було два мобільних телефони, один на штативі, а інший вона в руках тримала, щоб крупний план, там іншу трохи. Ну, я ж хотів, щоб красиво було знято. Ваша родина долучилася до фільмування. Так, і вона тримала, там каже, повернись не так перед зйомкою, повернись отак, бо там щось відбувається. І потім я бачу, там в якомусь ракурсі собаку привели з прогулянки, і там лежить якийсь рушник, на який, щоб витирали лапи. Він в кадр потрапив. Ну, можна сказати, в екстремальних похідних умовах знімався кліп, так? А так, а потім я надіслав їм, і вони взяли і присилають, я кажу, що так воно м'яко звучить, я хотів не так. Вони кажуть, ти що, весна, воно має бути світло. Все. Mm-hmm. І коли вже все було готово, я і мої товариші потрапили всі разом в госпіталь, бо нам в буквальному сенсі на голову впали гради. Тобто отак от дах і одна дірка граду, ще одна дірка граду. Ви з контузією попали? Так. Да, і власне в мене і зараз такий писк в вухах. Я не знаю, чи тоді пищало сильніше, чи слабіше, бо я просто звик до нього. І саме тоді в госпіталі, наскільки мені відомо, ви завершили роботу над кліпом. Так, да, і в цей час мені друзі кажуть, слухайте, а що ти з тими записав і не так, як хотів? Давай з нами, як хотів. Я кажу, давай. Я тоді злякався, тому що після такий удар був сильний, і воно навіть імена не запам'ятовував людей. Я перелякався, тоді страшенно думаю, треба робити зараз. І це одне з тих розумінь, яке дає, до речі, війна, що якщо хочеш щось зробити, щось сказати, це треба робити прямо зараз. А хто знає, чи буде ще один шанс. І тому дуже швидко взяли і записали другу версію в студії. Це був студія «Жовтий підводний човен». Оператор, який знімав, він теж вже служить, Сергій Файзулін. Він працював на «Один плюс один», багато-багато знімав різних проєктів. Він зараз теж служить у нас, до речі. А хлопець, який працював в «Жовтому підводному човні», теж музикант, він теж служить. І так сталося, що майже всі служать. Тобто багато творчих людей, творчих професій у вашому підрозділі. Так, да, ну багато, дуже багато людей пішло, і хтось пішов, ну, тому що вже не мав сил сидіти. От я, наприклад, спілкувався, кажу, а що ти вирішив піти? Він каже, от я собі уявив, що я буду ховатися від військових, переходити на інший бік дороги, як вони йдуть, я не хочу цього. І каже, слухай, а що можна у вас, як до вас потрапити? Я кажу, ти ж вмієш літати на мавіках, на дронах, давай. І так він став ще одним дроноводом нашої бригади. Ми ще поговоримо про тих творчих людей, які є у вашій команді. А я знаю, Олександра, що ви створили свій YouTube-канал, там вже багато у вас досить підписників. І я читала відгуки, люди досить позитивно відгукуються про вашу творчість. Зокрема, от один чоловік написав музичний орден мужності цьому панові. Бачили, читали, так? Навірно, так. Ага. Так от, напевно, хочу запитати, все-таки приємно чути такі відгуки, і це, напевно, ще більше мотивує писати ще більше пісень, ще більше робити задля нашої перемоги. Да, звісно, приємно, це надихає. Інша справа, що для того, щоб люди приходили і бачили, треба щось регулярно робити. А тут ми думали записати два відео тоді. Ідея ж була в тому, що записати одне відео і одразу інше, бо пісня вже готова, треба просто дописати. І мені зателефонували тоді і кажуть, слухай, а як ти хочеш бути начальником служби зв'язків з громадськістю, пресофіцером бригади? Бо мені пресофіцер телефонував, я йду на підвищення. Я кажу, да, так а що? Він каже, ну все, завтра ти маєш бути тут. Я кажу, так я тільки в госпіталь заїхав, другий раз заїхав в госпіталь, кажу, ну це ж контузія. А він каже, да, долікуєшся потім.
І от у нас був план, ми мали зняти, але не зняли, тому що ну, подумали, ні, ну треба трохи інша студія, давай, ти ж будеш ще тут, давай через там пару днів, і цього пару днів не сталося. І ця пісня, вона записана, вона лежить, і оператор вже служить, все, а пройшло півтора року, а вона так і не записана з того часу. Ну, не знято відео, воно десь лежить, вже записане, все. Все-таки не вистачає того вільного часу, коли можна ну, все це звести час. В одне. Це ж все, як то кажуть добровольці, є час, зібралися, все, ми живемо. Дуже часто це робиться з людьми, які живуть в різних містах, які теж працюють. Ні, слухайте, коли дійсно в тебе є дивно, час, він... і тому... Як можна все збирати докупи, там, знаходячись хтось на фронті, хтось в Києві, хтось в госпіталі? Да, хтось от мій товариш, він працює тут на одному з сусідніх телеканалів, то він на басу грав в цьому відео. В нього свій графік, і треба всіх звести, і то, що здається, в мирний час не дуже просто насправді зробити, зараз зробити ще важче. І коли це вдається, ну вау, а коли не... Да, а ці ж речі, вони не потрапляють нікуди. Зараз от та епоха, коли... у більшості людей вже є свої YouTube-канали, ну, вони дивляться YouTube, все, і потрапити там кудись, щоб почули цю пісню, це я б дуже здивувався. Ну, на вас на каналі прокрутиться, можливо, хтось ще почує. А загалом історія така, що це цікаво робити, це класно робити, але здебільше ти розумієш, що ти робиш для себе, ну, може, для своїх друзів. Не тільки для себе, як я казала, у вас вже багато фанів на вашому YouTube-каналі. До речі, щодо фанів Олександра, але вже футбольних, в одному з ваших кліпів ви використали відео з різних стадіонів України та світу. «Слава Україні», «Героям слава» скандують українські вболівальники, ніби підспівують вам, так? Розкажіть, як з'явилася ця робота? А якщо пам'ятаєте, то останній чемпіонат, який проходив міжнародний з футболу, наші футболісти поїхали з футболками, на яких було написано «Слава Україні», де ззаді «Героям слава». І, ну, дві строчки так. І раптом Росія почала тиснути через футбольні міжнародні організації подавати в суди з вимогою прибрати ці слова. Слава Україні, героям слава. Розповідаючи казки там про якихось фашистів, ну, як завжди вони це роблять. І стало зрозуміло, що ті міжнародні організації футбольні, які в тому числі живуть за рахунок країн, які платять гроші, щоб утримувати міжнародні організації, вони піддалися цьому тиску. Я читав про це, а я їхав з Києва, а я працював на київських там журналістських проєктах. Я їхав і читав цю історію, мене настільки це обурило. Що треба було ці слова закріпити, як да, я вирішив, та музиці. Ні. І я поки їхав, я написав, їхав, мабуть, люди думали, що він там в собі шепоче, там все, а їхав в експресі. Угу. Ну, прямо в потягу з'явилася пісня. Я сидів і писав текст на телефоні. Написав, кажу, так, я написав класний текст, зараз прийду, покажу. І я сів на телефон, під гітару зіграв товаришу. Слухайте, Олександре, давайте подивимося фрагмент з цього кліпу, а потім ви розкажете, власне, як він народжувався. Козаки грали у футбол, у перервах кобзарі співали блюз і рок-н-рол. Пливе кача чи несе Галя воду, усі круті пісні про кохання і свободу. І хоча й у Дніпрі, хоч і Львові кава, слава Україні, героям слава! Один чувак з Риму казав своєму народу, раби мріють про рабів і лише вільні про свободу. Тримай зброю чистою, якщо нема зброї, ставай поруч і подавай набої. Ти можеш болівати за Шахтар чи Динамо, але слава Україні! Героям слава! Слава героям, коли чую це! Україна понад усе!
круто, так драйвово. Знаєте, від сьогодні, Олександра, є у списку ваших шанувальників. Тож розкажіть, перші рими, перші слова народилися у потягу. А як далі? Весь текст. Я написав весь текст, сидячи в поїзді Київ-Дніпро. Це був експрес. Я ж сидів, а коли пише, я вже розумів, як воно буде співатися. Я сидів, шепотів. Якісь жіночки сиділи, думаю, має придурок якийсь сидить, щось шепоче до свого телефону. Так народжуються музичні шедеври. Так, я приїхав зразу, це приїхав ввечері, а зранку сів, награв на гітарі, скинув. Давай запишемо, давай. Єдине, щоб тоді прибрали, там от «Слава Україні, героям слава», а далі було в мене в тексті «Слава героям, я кажу вам, а ви у відповідь – смерть ворогам». Ми кажу, слушай, ну це футбол, ну які смерть ворогам, давай приберемо це слово. Я піддався на це, ми прибрали. І, до речі, та друга пісня, яку ми хотіли записати, це от повна версія оцієї пісні зі смерть ворогам, з усім. А чому, власне, це? Тому що це футбольна кричалка. Хто був на футболі, він прекрасно знає, що українські фани кричать «Слава Україні», «Героям слава», «Україна понад усе». Смерть ворогам, вони от це футбольні гасла. Це футбольні гасла, вони патріотичні, і не випадково, що коли була історія в Одесі, коли йшли на футбольні фанати, і їх почали в них стріляти. От історія, яка була 2 травня 2014 року, обстрілювати, закидувати. Вони йшли, вони це були звичайні футбольні гасла, які є ні для кого не є сюрпризом. Це завжди от українські вболівальники, вони хором кричать. І от всі ці, я спеціально взяв цей приспів, я хотів, ну це була футбольна тема, я хотів, щоб це були футбольні фанати. І таким чином підтримати. Да, ну там якісь міжнародні організації. А ви фанат, до речі, футболу? Любите футбол? Я люблю футбол, але я не можу сказати, що я там фанат якихось команд. Це якось, я коли в школі вчився, в мене були зошити такі, де я навіть писав, тоді ж не було інтернету, там турнірна таблиця, що як. А потім якось пішло, от був період занепаду футболу. Коли було багато договірних матчів, ну це ж було, ви всі знають. І я тоді втратив увагу, і я єдине, коли повертався до міжнародних матчів. Наші грають міжнародні матчі, все. І чемпіонати світу, чемпіонати Європи, але я прекрасно знав, що відбувається. І мені хотілося підтримати наших таким чином, тому що це правильно. І наші футболісти, коли нашим футболістам заборонили вийти на чемпіонат в футболках з написом «Слава Україні, Героям слава», який ніколи, до речі, не ображає, це в багатьох країнах такі гасла, це просто обурило, ну і підштовхнуло для створення такої пісні. Ну а футбол – це штука драйвова, фанати – це ж драйвові, то пісня має бути драйвова. Ні, ну дійсно так потужно виглядає. Знаєте, от ще хотіла запитати, знову ж таки, повертаючись до теми творчих людей, які добровольцями з перших днів війни пішли на фронт. І знаєте, більше всього дивує те, що ту другу армію в світі зупиняють вчорашні журналісти, вчителі, музиканти. Багато таких серед вас? Так, дуже багато людей. У нас є кандидати наук, викладачі університетів. От я точно знаю, що є з аграрного університету, з Дніпропетровського національного університету, я підозрюю, що є з Горного університету, є актори, от у вас був, до речі, в ефірі актори. Яків Ткаченко, так. Люди різних професій пішли. І, власне, тоді зупинили. Зрозуміло, що зараз інша ситуація, зараз вони вже розуміють, хто проти них, вони готуються до цього. Вони тепер використовують багато кабів авіаційних, бомб керованих. Тобто вони розуміють, що їм ті методи, якими вони діяли, вони не приносять успіху, тому вони теж вчаться, це теж важко. І нам треба постійно бігти попереду. Знаєте, ще у Льюіса Керрола, по-моєму, Аліса в «Зазеркаллі» було, або в «Країні чудес», «Чорна королева» там казала для того Алісі, для того, щоб залишатися на місці, треба бігти дуже швидко. Так в наш час треба бігти ще швидше, щоб випереджати. І саме тому. Але в нас творчі люди, і вони вміють вчитися. Це творчі люди, технічно творчі люди. Творчість, вона ж має бути в фізиці, в бухгалтерії, в економіці. Творчість – це, перш за все, бажання щось робити, бажання розвиватися. Оце головне, що в нас є.
І саме такі люди на початку повномасштабного вторгнення добровольцями йшли на фронт. Тоді ми добре пам'ятаємо, що біля військкоматів вишикувалися черги. А от зараз факти на тлі перевірок ТЦК свідчать нібито трішки про інше. От на вашу думку, чи бачите ви, що є така проблема зараз? Люди, які можуть брати участь в бойових діях, не роблять цього? Я скажу так. Якщо поділити цю історію на складові, на такі процеси треба дивитися не просто от вузько, прямо зараз ситуація, треба дивитися трохи ширше. Якщо ви пам'ятаєте, то був ще 14-й рік. І тоді люди прямо з Майдану йшли записуватися до військкоматів. І йшли служити в добровольчі батальйони, в Збройні Сили України. Потім був момент, коли всі трохи розслабилися, вирішили, що нормально, вони ж зупиняють, у них щось виходить, нам треба тільки почекати. І потім, коли почалася ротація, оця зміна, що людей, які відслужили вже рік, їх давали змогу піти, відпочити, а замість них треба замістити, виникла така ситуація, так, стоп, ну а я ж вдома. Немає був, яким. Да, я вдома нормально, там хтось зустрімав, а чого я маю йти? В перший момент, коли була найбільша загроза, люди йшли. Зараз, власне, повторюється та сама історія. Коли було максимальне напруження і був страх, то багато людей готові були йти, вони розуміли, що вони зупинять. А зараз вже хтось цю роботу робить. І є така ілюзія, що можна перечекати. І, наприклад, минулого року, коли готувалися до контрнаступу, набирали, казали, це тема була на слуху, і минулий же рік закінчили з тим, що погнали з Харківської області, звільнили Херсон, і більшість людей йшло. А всім здавалося, що це буде швидко. А ми вже тоді розуміли, що швидко не буде, бо дуже багато ресурсів. І ми залежимо від ресурсів, але і вони залежать від ресурсів. І дуже багато відео, де вони там теж бояться, і вони не хочуть йти в атаку. І ми розуміємо, що складно не лише нам. Але на відміну від них, якщо вони припинять війну, то війна просто припиниться. Вони підуть собі додому жити власним життям. Якщо ми зараз підемо додому жити власним життям, ми не зможемо жити власним життям. А я нагадаю просто, що в перші дні війни, крім танків, йшли колони їхніх різних поліцейських спецпризначенців для того, щоб крутити людей. І вони закупили перед початком вторгнення 45 тисяч мішків для трупів. І ці мішки, вони були для українців. В них були вже через зрадників там в поліції, в силовиках, списки, кого треба одразу вбити, кого треба в табори, кого треба вислати звідси. І таким чином одразу зламати спротив. Це треба пам'ятати. Треба пам'ятати, що історія в Бучі, це вона тоді шокувала, бо вона була унікальною. А потім виявилося, що подібні історії з катуваннями, з вбивствами, з масовими, з розстрілом цивільних людей, вони відбувалися фактично в кожному місті, яке було окуповано. І як звільняли, то там знаходили такі могильники з вбитих і закатованих цивільних людей. І зараз та сама ситуація, нічого не змінилося. І знаєте, є такий анекдот старий, коли люди, давайте скинемося завтра по 100 грам спирту, і буде діжка спирту, і пожертвуємо кудись. І хтось думає, я всі скинуться спирт, а я там що там, стопку води. І коли прийшли, то була діжка води. Так от, якщо буде так само, давайте я почекаю, ще посиджу, а там хтось буде. То перемога так швидко не настане. Не то, що перемога не настане. Люди, які воюють вже два роки, виснажуються. Вони виснажуються, які б вони могутні не були. От у нас, наприклад, є історія, коли ми вивезли червоним великим трактором, вивезли БМП. Учасники, половина учасників цієї історії – це люди, яким було під 60, їм зараз за 60, і вони звільнилися, за віком просто звільнилися, деяким 65 років. І вони зараз повернулися як добровольці, як волонтери ремонтувати техніку. Уявіть собі, тобто це дух братерства, вони були вже в цій атмосфері і вони не покидають. І треба іншим людям долучатися. Тому що якщо ми будемо чекати, поки оці вже вигорять повністю до нуля, виснажаться, а виснаження воно вже фізично так само, то буде
не, от знаєте, як акумулятор від телефону, ви можете його кожен раз висаджувати або для фотоапарата, для будь-чого, висаджувати до нуля, а можете давати йому працювати в якомусь графіку. 30% підзарядив трошки, все, він буде працювати роками. Олександре, на жаль, вичерпуємо ми ефірний час. Я вам дуже вдячна за вашу позицію. І, власне ж, наостанок, все-таки повертаючись до творчості, так, з того, з чого ми починали, чи плануєте записувати нові пісні, чим зможете нас порадувати найближчим часом? Та якби був час, то змогли б порадувати. Лежить кілька. Я зараз розумію, що я вже не можу дуже розраховувати на людей. Я вже розкидав зараз ще одну пісню своїм друзям, різним музикантам. Кажу, допоможіть, мені сюди треба бас, сюди треба зіграти барабани. Хлопці, зберемо все, ну дай Бог, щоб вийшло. Тож будемо чекати з нетерпінням на нові прем'єри. Дякую вам, Олександре, за цю розмову. Віримо в вас, віримо в ЗСУ і в те, що, як ви співали у вашій пісні, попри холод, після зими почнеться весна. Я нагадаю, начальник служби зв'язків з громадськістю 128-ї бригади ТРО Олександр Курбатов був сьогодні в гостях у студії. І на завершення ще трішки весни в його виконанні. Поганий мир чи гарна війна, але все одно небо буде блакитне. І попри холод після зими, попри холод після зими, попри холод після зими, почнеться весна. Я не знаю, що далі буде. Поганий мир чи гарна війна, але все одно небо буде блакитне. І попри холод після зими, попри холод після зими, обов'язково після зими почнеться весна.